Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про фестиваль «Зефір». В нашій студії заступниця голови Дніпропетровської облдержадміністрації Ольга Горб. Ольга Горб – заступниця голови Дніпропетровської облдержадміністрації. Закінчила Український державний хіміко-технологічний університет за спеціальністю менеджмент організацій. Улюблена страва – торт «Наполеон». Хобі – стрибки з парашутом. Ольго, вітаю вас у нашій студії. І я рада вас вітати. Тож, фестиваль «Зефір» повертається на Дніпропетровщину. А, до речі, от щодо назви, її можна прочитати різними способами і варіантами. Тож, як вірно? Оба варіанти вірні, і вони в нас такі творчі. Перший варіант – Z-ефір, офіційна назва. Z – це покоління дітей, які народжені в 2000-ні роки. Якраз наші конкурсанти, які мають надзвичайні здібності, як творчі, так і розумові. І це дуже цікаве покоління, яке дає поштовх для нас, дорослих, робити щось незвичайне, креативне, яскраве. І вони якраз є двигуном для того, щоб ми могли робити якісь зміни у нашій державі. А якщо прочитати, ну і ефір, друга частина цієї назви, це ефір, прямі ефіри, можливість показати дітей, творчих дітей на великих екранах, на великих сцені і показати, наскільки в них багато майстерності і цікавинок в цих маленьких учасниках. Такий мотиватор для дітей, так? А друга назва – це «Зефір». Це солодощі, які люблять усі від самих маленьких до самих дорослих. І воно таке пухке, легке, розовеньке, так хочеться його посмакувати. Так і наш фестиваль. Він достатньо легкий, але багато потрібно вкласти в нього, щоб його створити. І можна посмакувати, подивитися і отримати задоволення від того, що ти бачиш. Тобто така цікава назва, яка дає можливість і тут, навіть тут, свою творчість розвити. Дуже приємно, що така назва з'явилася саме у державному фестивалі, тому що, нагадаю, що фестиваль за ініціативою голови Дніпропетровської обласної адміністрації Валентини Різніченка, і він повністю під егідою Дніпропетровської обласної адміністрації. Тому нам дуже приємно, що в нас така назва і такий фестиваль. І все ж таки її затвердили, таку назву. Зазвичай це Дніпропетровський обласний фестиваль, і дуже багато-багато слів. Ну, преамбула в нас також велика: Дніпропетровський обласний творчий дитячо-юнацький фестиваль «Зефір». Але сама назва коротка, так, вона є така, як є, і ми до цього підходили, щоб цікаво було саме дітям. І дуже така цікавинка, що ми коли питаємо у дітей, як вони читають назву, діти частіше прочитують «Зефір», так, як написано. А дорослі читають як «Зефір». Дуже дивно. Так? Ольго, а які у вас емоції от саме від тих фестивалів, які були? Все ж таки вдалося їх відтворити і, мабуть, зараз згадуються і намагатимось зробити ще краще? Ну, хочу сказати, що перший фестиваль для нас було велике відкриття. Ми, звичайно, спочатку є план, є фінансовий план. Ми розуміли, який буде охват дітей, скільки дітей в області зможе прийняти участь. І в нашому плані було, по-перше, що приблизно 2-2,5 тисячі дітей будуть приймати участь. Ми долучали і школи, і творчі школи, і колективи, інформацію розповсюдили по всій території Дніпропетровської області. І ми приїжджаємо
на перший наш відбірковий тур у місто Покров і до нас приходить 2000 дітей. Перше місто. В невеличкому місті Покров. А в нас таких міст повинно було бути 7. Тобто ми розуміємо, що наш план зовсім не план. А по плану скільки мали набрати? 2,5 тисячі дітей. Всього? Всього. А в нас в перше місто тільки приїхала така кількість. Тому ми почали переробляти свій план, і в кінцевому в наш підсумок був майже 20 тисяч дітей прийняли участь у першому році, в день року народження Зетефіру. Наступного року ми вже перепланували себе, розуміли, що охват буде трошки більше, але і тут ми просчиталися, прорахувалися, і в другий рік в нас прийняли участь майже 50 тисяч дітей. Це з Дніпропетровщини? Дніпропетровщина. 50 тисяч дітей. Я не знаю, чи були інші фестивалі, на яких збиралися більше, але це дуже велика кількість. Я думаю, що тільки фестивалі, які були на національних телебаченнях, це «Голос», «Країна має таланти», тільки такі конкурси але були з більшим охватом, чим наш фестиваль. І тому ми дуже... Ну, приємно так враження, що, по-перше, в нас така велика кількість дітей, яка має здібності розвиватися і танцювати, і співати, і виступати в театральному жанрі. Ну, в нас дуже класні діти. І ми пишаємось тим, що цим конкурсом ми змогли відкрити таланти дітей не тільки наших крупних міст Дніпро, Кам'янське, Кривий Ріг, але ми доїхали до самих маленьких сел. І в нашими призерами були не тільки діти, знову ж, з великих міст. В нас призери були з маленьких населених пунктів, в яких є самородки, котрі ніколи ще нікуди не виїжджали. А ми змогли зробити таку систему, коли, по-перше, ми приїжджали до дітей, а не діти до нас. Ми, коли планували наш фестиваль, як зазвичай, діти приїжджають до Дніпра, виступають, підводяться підсумки і призначаються призери. Ми це зробили все по-іншому. Ми вибрали населені пункти, куди ми приїжджали у першому турі відбірковому. Це було 7 населених пунктів, і максимальна відстань до першого нашого етапу діти приїжджали не більше 30 кілометрів. Ми змогли дати шанс тим дітям, яким важко і є якісь проблеми доїхати до обласного центру, приїхати трошки поближче. Другий фактор такого великого охвату – це безкоштовна участь. Це дуже такий важель, який впливає зразу ж на кількість дітей, які мають можливість прийняти у цьому конкурсі. Ну і по-третє, це таке сарафанне радіо. В перший рік, коли дуже багато людей узнали і батьків, і дітей про те, що буде другий фестиваль, в нас різко зросла кількість, і дуже багато дітей, які у перший рік приймали участь у другому нашому фестивалі, і вони з собою вже приводили друзів та своїх творчих колег до нашого фестивалю, і він так став великою сім'єю Дніпропетровщини. Ольго, а яким чином ви всіх членів журі збирали, їхали, наприклад, на відбіркові тури, так? Так, в нас був графік по виїздам, і майже кожну неділю, кожного тижня ми виїжджали до якогось населеного пункту, і так 7 тижнів поспіль ми в кожному місті проводили відбірковий тур. Другий етап у нас був, коли ми вибирали конкурсантів, які переходять вже до другого етапу, півфінал, фінал і гала-концерт. Це була піврокова програма, фестиваль був півроку, з грудня по червень ми його проводили, і у липні наші конкурсанти, які стали призерами, перше, друге, третє місце, вони поїхали на творчу зміну до Перлини і Придніпров'я, і це, можна сказати, ще місячна, майже місячна відпустка творчих дітей була, і там також вони проводили і конкурси, і співали, і танцювали, тобто це така дуже цікава була
зміна. Мені здається, що не здається, навіть викладачі Перлини Придніпров'я казали, що це самі класні були і такі веселі зміни за весь час існування Перлини Придніпров'я. Тобто це фіналістам була така нагорода? Це нагорода була від Дніпропетровської обласної адміністрації. 3 тижні відпочинку в нашому дитячому лагері відпочинку. Ольго, а взагалі в кого з'явилася ця ідея створення саме такого фестивалю? Хто вдихнув в неї в нього таку назву, саме цю філософію, що самі журі їхали до дітей, а не навпаки? В нас є робоча група, яка займалась питанням саме творчого фестивалю. Можу сказати, що так, ми могли піти шляхом звичайним, коли департамент культури самостійно робить цей фестиваль, але тоді ми його підсилили. В нас є молоді спеціалісти, які висказали свою думку, і потім вже цілим колективом, такою творчою командою, ми прийшли до того, що потрібно робити фестиваль, але щоб фестиваль був не лише для галочки, що на Дніпропетровщині є творчий фестиваль, є творчі діти, ну і на цьому завершується. Ми пішли трохи далі. Нам було цікаво самим займатися цим питанням, і дуже важливо не тільки сам, я називаю фестиваль Z-Ефір айсбергом, тому що на поверхні ми бачимо, як діти виступають гарно на сцені, які вони красиві, які вони творчі. А що ж під водою? Під водою – це велика робота і творчих колективів, і педагогів, які займаються з цими дітьми. Це робота в музичних школах, в колективах наших театральних та художніх коледжів, коли там дітей з дітьми займаються, коли підготовлюють нові кадри. І це дуже цікаво. І навіть державницька робота – це теж цей фестиваль. В мене є яскравий такий приклад, коли ми приїхали до невеличкої тоді ще окремої територіальної громади в Петропавлівському районі, Миколаївська. Це невеличка громада, там майже 15 тисяч мешканців, і в них була музична школа. В школі займалося лише 5 учнів. І ми цих учнів запросили приїхати на фестиваль, на що нам директор сказав, учні нашої школи, вони не можуть їздити на фестиваль. Це дорого, і наші учні не того рівня, щоб виступати в фестивалі. Ми їх переконали, вони приїхали на фестиваль, і один із дітей перейшов до півфіналу. Я приїжджаю в це село майже через півроку, і ми зустрічаємося з директором, він каже, в нас революція. Революція музичної школи? Так. По-перше, після того, як діти виступили на фестивалі, депутати територіальної громади прийняли рішення про фінансування музичної школи, виділили кошти, закупили нові інструменти. І через півроку у школу вже ходило 90 дітей. Навіть так. Я розповідала, я думала, що там настільки маленьке ось це місто, це чи село, в якому там лише є 5 дітей, які можуть ходити в художню школу. Туди не ходили, тому що не цікаво. А коли з'явилися нові інструменти, ми розуміємо, що це можливість дітям, по-перше, не після школи приходити до музичної школи. Вони не ходять по вулицям. Це безпека. Це розвиток. Це розвиток. І дуже багато питань, які діти можуть себе зайняти чимось цікавим і розвиватися, так, навіть у невеличкому населеному пункті. А по-друге, це безпека дітей. І батьки не хвилюються, де їх дитина саме в цей час, так? І по-третє, ми розуміємо, що це імпульс для того, щоб людина навіть в невеличкому населеному пункті мала такі ж можливості, як і людина, яка живе у великому крупному місті. Це дуже важливо. І таких прикладів я вам можу наговорити з десяток. Нам часу не хватить для того, щоб я це все перерахувала. Дуже надихаючий приклад.
приклад такий. І ще хочу сказати, що наш конкурс дав ще новий імпульс для наших двох професійних коледжей. Це театральний коледж і художній коледж. Коли педагоги мали можливість напряму спілкуватися з дітьми, і вони бачили, хто ж може прийти до них навчатися у майбутньому. І вони робили прямо на сцені пропозиції, щоб діти приходили до них навчатися і не виїжджали з нашої області до Харкова, до Києва, до Одеси. І навіть кращий контингент в нас став в наших коледжах за оці останні роки. Тобто дуже цікавий досвід. Тож тепер, мабуть, художні керівники училища також чекають на наступний так, вони, ефір. Хочу сказати, що наше журі за час існування нашого фестивалю, це стало не просто журі, це не люди, які приходять на одну годину там чи на десь на один день, щоб прийти і відпрацювати. Вони переживають те, що є. І це така велика журійна родина, яка чекає, коли ж буде Z-ефір. І навіть коли Z-ефіру не було рік, вони зараз зібралися і всі навіть з сльозами на глазах спілкувалися, що Z-ефір знову є в ефірі, і ми маємо можливість усі знову спілкуватися. Тож новий Z-ефір вже заплановано, вже почався збір заявок. Тож розкажіть, він буде не схожий на минулі, але ж пристосований до нового формату життя. Ну так, в нас є нові виклики, так складається, ми не можемо разом збиратися, на жаль, але ми зробили, плануємо зараз проводити Z-ефір у два етапи. Перший етап, він вже розпочався і він буде проходити в онлайні. Ми зараз в Інстаграмі є сторінка, окрема сторінка фестивалю Z-ефір, куди можна подати свої виступи через заявку. Але наше конкурсне журі вже активно працює, обробляє всі заявки, які приходять в онлайні. І ви себе можете побачити і на сторінці Інстаграма, і на сторінці Фейсбуку. І навіть скоро можна буде себе побачити і на телебаченні. І другий етап ми плануємо проводити вже у другому півріччі. Ми маємо надію на те, що перебори людство хворобу, вірус, і ми зможемо усі разом зустрічатися. І з вересня ми розпочнемо офлайн-конкурс, коли ми зможемо зробити півфінал, фінал і гала-концерт до новорічних свят або на День Святого Миколая, або на новорічні свята. Тобто перший етап буде проводитися до якої дати? Скільки є часу в учасників для подання заявки? Ми плануємо проводити до 20 травня ми відкритий збір заявок. І 1 червня на День захисту дітей проводимо таку фінальну зустріч, де наші полуфіналісти вийдуть на сцени як міста Дніпра, так і свої територіальні сцени, і ми побачимо вже наших полуфіналістів знову ж або на екранах телевізорів, або в наших інтернет-ресурсах, Facebook, сайти та Instagram. Зрозуміло. Як подати заявку? По-перше, це на сторінках Інстаграму та Фейсбук Z-ефір. Ви можете зайти, знайти положення про проведення фестивалю. І там є електронні анкети. Ви її заповнюєте і вона приходить до нашого журі. Журі з вами буде контактувати, зв'язуватись, якщо будуть якісь питання, задавати. І ви зразу ж стаєте нашими конкурсантами автоматично. Якого віку можуть бути учасники?
Від 6 років до 16. У нас дві вікові категорії. Це молодша група від 6 до 12 років і з 12 до 16 – друга старша вікова категорія. Ми розуміємо, що можливості у діток цього віку різні, тому вже традиційно нічого ми тут не змінювали. Дві вікові категорії. І чотири категорії творчі – це хореографія, інструментальний жанр, технічний жанр – це коли ви можете і читати вірші, і циркове мистецтво, і також вокал. Вокал, він розділ, як вокал, так і інструментальний жанр і хореографія розділені ще на свої категорії, тому що є соло і є групові виступи. Тобто номінацій достатньо велика кількість, і для кожної номінації ми зробили окремі групи, і в них також будуть окремі переможці. Чи були виключення і в конкурс приймали все ж таки дітей, наприклад, меншого віку, ніж 6 років? Таких випадків у нас не було. Не було. Ні, все ж таки вирішили з 6, тому... Я не пам'ятаю. Але так цікаво зі сторони наблюдати за нашими найменшими конкурсантами, наскільки вони хвилюються, наскільки вони виходять на сцену, і дитина становиться зовсім іншою. А ще цікаво дивитися, як вони ростуть. Ми бачили конкурсантів в перший рік, і коли виходить дівчинка в другий рік, вона вже зовсім інша. Чи, наприклад, молода людина в 15-16 років – це зовсім інші хлопчики і дівчатки. Вони розвиваються. За цей рік дуже багато проходить змін, вони змінюються і зовні, і вони змінюються творчо. Діти виростають. І це за цим дуже цікаво наблюдати. У вас написано в Інстаграм, що у талантах ви не обмежуєте. Тобто всі талановиті діти можуть приймати цьогоріч участь у фестивалі. Можливо, пам'ятаєте, чи вже знаєте, хто подався і які незвичні таланти демонструють для вас? Ми вже прийняли більше 100 заявок. І я хочу сказати, одна з категорій, яка я казала, так технічна, що ми розуміємо, що дуже багато дітей займаються незвичайними речами, творчими. Наприклад, в минулі роки в нас був один з фіналістів, Максим, він займається співом. Він співає звуками. Це дуже незвичайна річ. І ми навіть робили з ним окремий номер, коли в нас була вокалістка і Максим, ми співали гімн України на свій лад, і це дуже цікавий такий номер в нас вийшов. Неймовірно. Давайте ж ми подивимося зараз, як проходили минулі фестивалі Z-ефір. Давайте. Привіт! Вас вітає Z-ефір! Z-ефір – це маленьке життя, повне пригод! Зефір – це наймасштабніший та яскравий фестиваль креативного та по-справжньому талановитого молодого покоління, який проходить ініціативу голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Валентина Резниченка.
Ольго, тож ми подивились такий видовищний гала-концерт, так? Це були кадри саме з нього. Тож, де відбувались ось ці концерти фіналістів минулі роки? І потім розкажіть, може, є вже мрія, де ж відбудеться Z-ефір цьогоріч? Дуже приємно було побачити такий сюжет. Хочу зазначити, що в фіналі в нас були хлопці і дівчата з різних міст. І якраз ви бачили і наших дніпропетровських дітей, і дітей з Павлограда. Дуже сильний колектив юністі. Майже 70 дітей танцювало на сцені одночасно. Ми проводили наші гала-концерти в нашому національному театрі опери і балету. Це найбільша сцена Дніпропетровщини. І в нас є одна така мрія. Ми хочемо провести фестиваль, гала-концерт у Дніпропетровській обласній адміністрації. Поясню, чому. Ми хочемо, щоб стіни обласної адміністрації працювали на мешканців області. Двері обласної адміністрації повинні бути кожного дня відкриті. І ви знаєте, що ми проводили і раніше, і вже зараз розпочали зустрічі з творчими людьми, з письменниками, для того, щоб адміністрація функціонувала не лише і працювала не лише для чиновників, а для всіх-всіх мешканців області. Ну і гостей наших. Це дуже гарна ідея. Дякую вам, Ольго, що ви сьогодні прийшли і розповіли про фестиваль Z-ефір. І вам дякую, запрошуйте ще. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шахімат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!